Навколо зелень, широкі поля, довжелезні вулиці та нові дороги. Це все про велике запорізьке село Кам'янське, яке розташоване на двох пагорбах. Таким воно було 3 місяці тому. Нині ж тут прифронтова зона, яка майже щодня страждає від постійних ворожих обстрілів. 3 березня вперше на цю територію прилетів ворожий снаряд. Однак і досі вибухи тут не вщухають. Я такого жаху ніколи не бачила, ніде не бачила. Як стоїш і бачиш, як поперед тебе по полю зриваються снаряди, і кажеться, що це просто якесь кіно, ну правда, це реально, ну не передати того страху, який відчуваєш. Звуки прильотів люди чують майже щодня. Село обстрілюють з авіації, градів та мінометів. Місцеві жителі вже навчилися за звуком відрізняти, з чого та звідки стріляє ворог. Внаслідок обстрілів у селі зруйнували лінії електропостачання, тож уже 3 місяці тамтешні мешканці живуть без світла, води та зв'язку, а ще постійно ховаються у підвалах. Місцеві розповідають, що були трагічні випадки, коли обстріл починався раптово, і люди просто не встигали добігати до укриття. 3 чоловіка було на городі вбито, це я точно знаю, тому що чоловік знайомої і хлопчик, от хлопчик 16-річний, якраз проживав, у нас не вулиця, у нас було переулок, і він проживав останнє время, бо вони недавно приїхали, були десь у нас, мабуть, 2 місяці, як проживали до цього, це точно я знаю. В кожному дворі була своя історія, по всьому селу валялися провода порвані, в кожному будинку або ще зруйнований будинок, або криші, або якоїсь кімнати, або стінки немає, або так же само ворота, забори, все понищено. Ми бачили, навіть йшли і бачили оцей профнастіл, що на воротах є. Його просто скомкали, як ржану, ну як цю банку консервну, взагалі пожмакана. Це було, звісно, це страшно. Ну я скажу, що дуже нищили. До війни у Кам'янському проживало близько 2,5 тисяч людей. Однак нині у селі лишилося трохи більше 200 місцевих. Шукаючи порятунок, люди виїжджали, як тільки могли. Люди зеленими коридорами їздили, люди і ночі їхали. І я пам'ятаю, як був перший дощ, як він йшов сутки, як там витягували і автобуси, як автобуси зупинялися внизу, як люди виходили аж на гору. Автобус сам виїжджає, люди виходять на гору, сідають. Це так довго, тому що автобусів дуже багато. Машини їдуть, і машин багато. А вони стріляють, а вони все одно стріляють в колони. Ті, кому вдалося виїхати, все одно мріють повернутися назад додому. Люди щодня згадують рідний край та чекають на українську перемогу, аби відбудувати рідне село та заново вчитися жити, вже без остраху виходити на вулицю. Ми дуже гордимося захисникам, які боронять Україну на нашій території. Да, нам, наприклад, люди втомилися дуже від тих обстрілів, постійних обстрілів. Но ми надіємося, що все-таки ж Україна переможе, і ми кожним днем все ждемо, коли можна буде вернутися додому. Не втрачаємо надії. Ірина Бондар, телеканал МТМ.